Поєдинком було заявлено самовідвід з тих підстав, що по подіям, які були в приміщенні апеляційного суду Черкаської області 30 травня 2018 чи 17, вибачаюсь, року, порушено кримінальне провадження, по якому деякі судді визнані потерпілими. Виходячи з цієї інформації, виходячи із того, що мій підзахисний Братко також є членом Національного корпусу, в той день, коли було це засідання, також був присутній в приміщенні апеляційного суду. Питання адвоката Попельнюка про відповідь до ведеча поєдинка задовольнити. Матеріали з апеляційним скаргою прокурора Черкаської місцевої прокуратури шляхом та адвоката Попельнюка в діючих інтересах підозрюваного Братка на околості, чого судді сільської ради судді Черкаси 12.19 року стосовно Братка Антона Сергійовича передати до відділу забезпечення діяльності судового транспорту кримінальних справ апеляційного суду Черкаської області для повторного автоматичного розподілу. В сьогоднішньому засіданні стороною захисту було знову заявлено відвід одному із складу суддів. За результатами розгляду відвід цей був задоволений. Таким чином справа буде скерована на повторний авторозподіл по системі для визначення нового члена колегії суддів. У зв'язку з тим, що я був присутній під час тих подій, і на мою думку, і на думку мого захисника, у суддів може бути упереджене ставлення щодо мене і взагалі щодо інших активістів Національного корпусу. Суддя повідомив про те, що не залишились судді, які можуть розглядати справу щодо мене. І, як я зрозумів, буде передано до Верховного суду.